Доброго ранку, ми з України. Як ви бачите, я повернувся додому, тому деякі відео будуть трохи застарілими, тому вибачайте. Ну а сьогодні ми вже ж поговоримо про гру національної збірної України проти збірної Шотландії, поговоримо про трансфери Ярмоленка, Луніна, а також тренерську рокировку в УПЛ. Друзі, також хочу звернутися до вас з проханням. Зараз йде збір грошей на допомогу нашим Збройним силам України. Там в нас мета не досить велика, тому якщо кожен з вас хоча б 1 гривню скине, це буде добре і кожному дякую. Ну, реквізити для збору грошей я залишу у закріпленому коментарі. Ну і якщо ви хочете дізнатися трохи більше інформації, то можете підписатися на мене в телеграм-каналі, там я дав трохи більше інформації з приводу цього, тому давайте допоможемо ЗСУ. Ну і починаю я вже ж з нашої перемоги, перемоги збірної України над збірною Шотландії, з чим я вас всіх вітаю, але насправді це лише пів шляху, тому що це був півфінал, і тепер в нас попереду ще Уельс. Тому ця перемога може стати не такою крутою, якщо ми програємо Уельсу. Що стосується самого матчу та стартового складу, то він мені дуже сподобався. Усі гравці вийшли досвідчені. Петраков не став довіряти, наприклад, Мудрику у стартовому складі, тому що він не має багато досвіду, на відміну від Циганкова. При тому, що Мудрик набагато краще грав у благодійних матчах за Шахтар, за національну збірну, на відміну від того ж Циганкова. Початок матчу був дуже нервовим, я також хвилювався за хлопців, а у підсумку це вилилось у 2 жовті карточки, тому знову ж таки я хвилювався, щоб вони не отримали і червону карточку, але вони стихли і перевели гру вже в своє русло і більше не отримували непотрібні жовті картки. Що стосується першого голу, то можливо він повинен був трохи бути раніше, але є як є, а цей пас Цукерка від Малиновського – це просто шик і бомба. До речі, Ярмоленко забив вже свій 45-й гол за національну збірну і йому не вистачає 3 голів до рекорду Андрія Миколайовича Шевченка. Я думаю, що наш колишній тренер національної збірної не буде проти, якщо Ярмоленко у наступному матчі або на матчах Чемпіонату світу перегонить його у цій бомбардирській гонці. Другий тайм розпочався ще гарячіше і майже одразу був забитий 2-й гол. Просто неймовірно протягнув м'яч за барний, після чого Караваєв зробив навіс, ну і Яремчук виконав своє головне завдання нападника – забити гол. Після цього були ще нагоди, щоб зробити більший рахунок. Могли робити рахунок і 3-0, але наступає 3-я третина матчу і наші гравці фізично просідають. І Шотландія придавила нас дуже сильно до наших воріт. І було дуже багато моментів у них. Вони могли забивати як мінімум 2 голи. Але у підсумку ми пропустили після помилки Бущана. Степаненко намагався вибити м'яч, але м'яч все ж таки перетнув лінію воріт. Ну і фінальну частину матчу можна назвати «Довбик забиває тільки на останніх хвилинах», так само, як він і забив у матчі проти Швеції. До того ж, цей матч проводився на тому ж самому стадіоні, що й на Чемпіонаті Європи. Але у підсумку хочу сказати, що це був тільки півфінальний матч. Попереду нас чекає матч з Уельсом, який буде вже справжнім фіналом, тому через 4 дні нас чекає справжній фінал. Тому тримаємо кулаки і вболіваємо за нашу збірну. Слава Україні! Все більше і більше новин з приводу трансфера Олександра Зінченка, який влітку може покинути Манчестер Сіті. Український легіонер-містян Олександр Зінченко влітку може стати гравцем іншого англійського клубу. Повідомляється, що майбутнє українця в Ман-Сіті під питанням, а Евертон і Ньюкасл хотіли б бачити у своєму складі гравця з таким набором умінь і характеристик. Нагадую, що в Евертоні грає Віталій Миколенко, і якщо це правда, що ліверпульська команда хоче придбати Зінченко, то вони розраховують на нього як на півзахисника, бо лівого захисника грає Віталій Миколенко.
Журналіст Ігор Бурова повідомляє, що Андрій Ярмоленко визначиться з новим клубом після матчів за збірну. До цього лідер національної команди воліє концентрувати увагу суто на плей-офф до Чемпіонату світу та іграм Ліги націй. Пріоритет українця – це залишитись в Англії до комфортної родині, і сам він ще не сказав свого останнього слова. Такий варіант дуже ймовірний, є конкретика з боку двох представників АПЛ. Також є пропозиції з іспанської прем'єри та американської МЛС. Серед найбільш екзотичного – запрошення Саудівської Аравії. Але англійський Весхем не залишить себе з українців у наступному сезоні, бо вони розглядають оренду Андрія Луніна. Весхем проявляє інтерес до воротаря Реала Андрія Луніна, повідомляє Весхем Зон з посиланням на The Sunday Mirror. Бланкос можуть відпустити українця в оренду, якщо йому буде гарантований ігровий час. Зазначається, що Весхем розгляне варіант із підписанням Луніна, якщо не домовиться з ПСЖ про повноцінний перехід Альфонса Ареоля, який виступав за молотобійців на правах оренди. Також сьогодні хочу поговорити про такі новини, як те, що Коваленко може повернутися до Шахтаря, а Мудрик, навпаки, може залишитися в Шахтарі. І про ці новини я хочу поговорити разом, бо вони досить поєднані. Бо як тільки стало відомо, що, скоріш за все, чемпіонат УПЛ буде проводитися в Україні, а саме або в Києві, або на заході України, там в Львові, Чернівці, Луцьк, то стало зрозуміло, що в чемпіонаті України будуть грати лише українці, бо навряд чи легіонери повернуться в чемпіонат України. І стає зрозуміло, що у Шахтаря досить слабкий склад у порівнянні з Динамо, якщо брати тільки українців, тому логічно, що Шахтар не буде продавати Мудрика, а його залишить, і, напевно, когось придбає з українців з Європи, можливо, це буде Коваленко, а можливо і не Коваленко, можливо, ще когось придбають. Є варіанти досить цікаві, тому подивимось. А що стосується легіонерів Шахтаря, то я думаю, що їх намагатимуться продавати. І, наприклад, за інформацією тут у Mercato Web, захисником Шахтаря Додо цікавиться італійська Фіорентина. За даними джерела, фіалки бачать у бразильці заміну для Альваро Адрісеоли, який повернеться в Реал. Додо – його пріоритетний наступник. Жодних деталей угоди джерело не повідомляє. Контракт бразильця з гірниками діє до літа 2025 року. Тому його ціна буде досить велика. Я думаю, що мінімум 25 мільйонів євро. Минулого сезону серії А Фіорентина посіла 7-е місце та буде грати у лізі конференцій. Але окрім старих є і свіжі новини. Повідомляється, що Максимов більше не буде головним тренером полтавської Ворскли, а його потенційною заміною буде тренер металіста 1925 Валерій Кривенцов. Що стосується звільнення Максимова, то у клубі повідомляють, що вони мають намір проаналізувати ситуацію та необхідність коригування стратегії розвитку клубу, у тому числі і можливість продовження роботи нинішнього тренерського штабу. І поки для мене це звільнення якесь незрозуміле, тому що точно питання не в грошах, бо Максимов їх в Україні більше ніде не знайде. До того ж, Ворскла і Максимов працювали в досить сильному тандемі. Як на мене, це був хороший дует, і вони могли б і далі показувати непогані результати. А що стосується потенційного їх тренера Валерія Кривенцова, про це повідомляє видання «Трибуна», то, як на мене, цей тренер також досить непоганий, і він зміг у порівнянні зліпити досить непогану команду. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео, і слава Збройним силам України, і слава Україні!